Російський рубль впав як ніколи. Відчули це і жителі Криму. Люди кинулися в магазини скуповувати все, що продається. Але цінники міняли в них просто на очах. У соціальних мережах публікують відео ажіотажу у крамницях і фотографії порожніх полиць. А наші кримські кореспонденти бачили все на власні очі. У магазинах побутової техніки ажіотаж. Цінники міняють щодня залежно від ставки Центробанку. Кримчани, які очікують на передноворічні знижки, тепер змітають із полиць усе, аби знову не подорожчало. Двокамерний холодильник, наприклад, ще на початку тижня коштував 21 тисячу рублів. Тепер стоїть за 32. За кілька днів ціна зросла на третину. Наскільки конкретно, не знаю, але видно, помітно, що підросли. І продовжують рости. Неділю назад були по місту, ходили, ціни були нижче. Так що, значить, із-за долара змінення пішли. Пожалели, що раніше не взяли. Було дешевле. Зараз щось таке. І радушня мало, дивлюся, продавців. Навіть пакети раніше давали безплатно, а зараз все це за гроші треба купувати. Да. Так що Новий рік такий, як би скажемо, нерадосний наступає. Да. Істотно подорожчали і будматеріали. На Керченській переправі знову великі черги. За останніми даними, близько 500 автомобілів. У протоці вирує негода, а іншого способу доставки із материка просто немає. Літаками цвяхи і ламінат везти накладно. Подорожали і существенно навіть подорожали. Ну, скільки? Ну, процентом на 30-40 точно. Все подорожало. Починаю від гвоздя і закінчую... Не знаю, всім. Тим часом жителі півострова готуються до наступного витку подорожчання. Да, однозначно. Після Нового року, думаю, проценти 15-20 ще подорожає. Іменно ліс? Да, іменно ліс. А ось валютного ажіотажу в Криму немає. Міняти просто нічого. А в наличі є долари і євро? Да. Ограничення є по покупці? Да, ні, вроді. Ціни старі лише на продукти. Але це поки що. Магазинні запаси в Криму за кілька днів з'їдять, а новий товар через обвал рубля вже надійде за новими цінами. Прогнозоване подорожчання також близько 30%. Ігор Цуркан, Юлія Крючкова, Віталій Зятковський, телеканал «Інтер».